Сьогодні ця величезна куля мало чим нагадує великоднє яйце, але за кілька днів його обіцяють перетворити на справжню українську писанку, яка представлятиме Херсонську область на параді традицій у Києві 24 серпня. Учні та вчителі ліцею дизайну вже почали виводити на макеті перші візерунки. Орнамент, який в майбутньому прикрашатиме писанку, підбирали ретельно, адже він має характеризувати саме наш регіон. Не можна розписувати писанку без символіки сонця. І, звичайно, символіка сонця, зірка, притаманна нашому теж регіону. Так само зображували ромб, чого він теж є на зображенні. Ромб – це символіка землі. Ромб міг бути поділений ще й на такі полосочки. Це орана земля означало. Переможниця конкурсу у виборі орнаменту для писанки Олена Павленко прийшла на презентацію зі своїми друзями. Вони одразу ж взялися до роботи. І масштаби творчого полотна дівчат не злякали. Хочеться робити все таке. Ну, займати перші місця. Це велика відповідальність, щоб це як би подати красиво, тим більше ще в Київ. То будем пытаться, чтобы красиво как-то нарисовать, это красиво подать, чтобы наше было самое лучшее. Так вот аккуратненько. Кисточка сильная, разводы остаются. Так вот аккуратненько. Пропечатуєте. Це майстер-клас від ліцеїстів із художнього розпису. Долучитись до оформлення писанки розміром 3х4 та вагою 100 кг вирішили і представники влади та спонсори. Гігантську писанку планують освятити. На великодні свята вона подорожуватиме церквами Херсона і передмістя. Тож побачити на власні очі цей витвір мистецтва зможе чимало городян. Те, що зараз ось таке велике яйце ми всі разом розпишемо із дітьми, із дорослими, говорить про те, що в нас велика єдина сім'я, тому що Великдень – це сімейне, родинне свято всіх православних. Херсонський судостроїтельний завод, багато вже роки виступає спонсором різних мероприятий, зв'язаних з духовністю, з повищенням духовності в нашому місті. Ми активно підтримуємо церкву, допомагаємо в будівництві церкви, яка у нас на острові строїться. І взагалі я вважаю, що є пряма зв'язь між уровнем развития в целом общества Украины и уровнем духовности. И когда к нам обратились с таким предложением участвовать в спонсорской акции и помочь расписать нашу писанку в преддверии Пасхи, конечно, мы откликнулись. Загалом на створення писанки вже витрачено близько 5000 гривень, втім сума може збільшитись. Макет яйця виготовили зі спеціального пластика працівники Київського заводу імені Антонова та відправили по всім великим містам України. Після того, як місцеві майстри прикрасять писанки дивовижними візерунками, їх знову відвезуть до столиці, де і продемонструють на параді вишиванок в День Незалежності України. А за найкращу писанку організатори обіцяють приз в 100 000 гривень. Вера Лісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».